Всім привіт, доброго ранку, Київ. Сьогодні в нас середа. А яке сьогодні? Ага, 4 жовтня. Ну так, вітряно. Так, вітряно. Пропустила тільки що жіночку. Просто зранку не можна пройти. Всі збирають ці горіхи і бігають за цими горіхами один поперед одного. Я вже навіть їх ці горіхи і не піднімаю. Думаю, ну нехай, раз так людям потрібно, то нехай буде для них. Ніби сьогодні трішки тепліше, тому що вчора ввечері йшла, і так було, знаєте, ну, холодно. Навіть подумала, що потрібно теплішу курточку надівати. Але ж ніби знову будуть теплі дні, тому поніжимося ще в таких от проміннях осіннього сонечка. Особливих таких у мене зараз новин, покупок, якихось замовлень немає, тому і відео зараз, ну, можливо, будуть виходити трішки раніше. Дивлюся, що ранкові покупки в АТБ ніби непогано ви дивитеся, тому зараз теж зайду і, можливо, щось цікавеньке куплю і вам покажу. І також хочу сказати, поки не забула, дівчата, в'язальниці, хто на мене підписаний, будь ласочка, передайте в своїх чатах, передайте своїм дівчатам, щоб не в'язали нашим хлопцям, воїнам товсті шкарпетки. Вони їх не носять, вони там лежать цілими стосами. Це мені сказав мій племінник, його відпустили на 2 неділі. У відпустку, от я їздила в Черкаси, з ним зустрічалася, і так, знаєте, в розмові сказала, що, ну от запитала, чи там є у вас в'язані шкарпетки, речі, які, ну, бачу, що багато дуже людей в'яжуть і туди передають ніби воїнам. Каже, що їх там просто валом лежить, але ж, каже, ми їх не носимо, тому що вони дуже товсті, вони їм не підходять. Якщо і в'яжете, то в'яжіть з тоненької пряжі, і то не факт, що вони їх будуть носити. Ну, не підходять вони для берців, натирають ноги. От, тому розповідаю от те, що мені передали, сказали. А ви там уже передайте іншим. Можливо, ці шкарпетки підійдуть десь діткам в дитячі будинки. Ну, не знаю, куди, як і що, вирішуйте самі, але от так мені передали, що це все воно там лежить і нікому воно, вибачте, ну, не потрібне. Тому я дуже-дуже ціную вашу працю, і ви молодці, що хоч, як то кажуть, хоч щось робите для нашої перемоги. Ну, але давайте трішки теж думати головою. Все, тоді до зустрічі в ранкових покупках за тебе. І мої ранкові покупки в АТБ. Кава, як завжди, американо з молоком. Так, знову оцей батончик 1480 шарм. Ну, я до вас то з булочками, то тепер от з цим батончиком. Спробуйте, дуже смачний, мені дуже подобається. З фруктозою і горішок тут фундук, смачний. Також захотілося мені інжиру, дуже люблю інжир. Вчора ходила, дивилася поштучно, він продається в кіосках десь, здається, 20 гривень штука. В АТБ мені отакий невеличкий, він іде на вагу, вийшов 14,40. От, дуже-дуже люблю інжир, тому от його інколи купую собі, дозволяю. Так, фруктовий такий салатик карапуз зараз іде по акції. Значить, тут у нас іде яблуко, груша, персик, ну, такі. От. Але хотіла взяти спочатку по акції, там був, його розібрали. Тут у нас іде карапуз 22,20. Ну, інколи от хочеться чогось такого. Так, і взяла от такий чай.
18 трав, духм'яні трави, мудрість природи, 10% безкоштовно. Подивилася склад, ну ніби хороший. Самі такі базові трави, ромашка, звіробій, м'ята, липа тут присутні. У мене вже закінчилися всі чаї вдома такі трав'яні, а потрібно, щоб вони були. Люблю пити на ніч з медом, та й так інколи, знаєте, для того, щоб зробити таку розгрузку, то я п'ю просто такі от трав'яні чаї, ну навіть холодні п'ю замість води. Так, значить, інжир 14,40, кавовий напій 24, пюре дитячий карапуз, фруктовий салатик 22,20, чай 26,30 і батончик цей кремо 14,80. Так що от такі були в мене ранкові покупки в АТБ. Всім тихого, спокійного, мирного дня, здоров'я і хорошого настрою. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.